Він змушує нервувати та почувати себе невпевненим. Він обмежує бажання та викликає негатив. Втім, що насправді є страхом? Це стрес чи сутність виживання? Страхи, які толкають нас в спину, це круто. Да? Там, страх нищеты, я заработаю денег. Страх одиночества, я построю классные счастливые отношения. Эти страхи, которые подстегивают и помогают. Даже там с детского возраста. А есть страхи, которые вот так вот, да, держат нас и не дают двигаться вперед. И это те страхи, которые нам мешают. Про те, як варто працювати над страхами, дивіться у програмі «Зміни». Офіфобія – це боязнь змій. Побачивши плазуна, майже всі люди відчувають огиду та ворожість. І в цьому нічого дивного. Отрута – ось що відторгає нас від цих тварин. Та якщо зустріч зі змією викликає у вас панічну атаку і ви стрім голов біжите від плазуна, сумнівів немає – ось ваш страх. Аліна взагалі не переносить виду змій. Вони одразу викликають у неї тремтіння та неконтрольовану поведінку. Дуже великий страх звідси береться, ось тут погано стає. І навіть колись буває в очах темніє, і я не знаю, що з цим робити. У дитинстві Аліна спокійно ставилась до змій і навіть могла дивитись фільми з химерною анакондою. А от у підлітковому віці все змінилось. У дівчини різко з'явився страх перед цими плазунами. Просто подивитись на фото змії вже здавалось для неї мукою. Аліна вирішила працювати над своїм страхом, бо він почав їй заважати. Зазвичай вихідні дівчина разом з родиною проводить на природі, у місцях, де можна з легкістю побачити змій. Одного разу Аліна вже тікала з криками від неочікуваної зустрічі, і тепер страх наткнутися на рептилію псує настрій. Сьогодні ми прийшли до зоопарку не дарма. Тут Аліна спробує побороти свій страх. І для цього ми вирішили застосувати шокову терапію, а саме потримати змію. Я навіть не торкалася до них ніколи, я не знаю, які вони на відчуття. Мені страшно, це якась темна діра для мене. Діяти почали покроково. Спочатку повільно підходили до тераріуму, потім торкались сухої шкіри змії. Перший дотик викликав сльози на очах Аліни, і ми вже думали, що на знайомство з живою істотою дівчина не наважиться. Втім, вона не відступала і все ж вирішила спробувати. Опанувавши себе, Аліна протягнула руку до свого страху, а незабаром почала посміхатись. Похоже на сумку, на ремінь. Доторкнувшись до рептилії, Аліні стало легше, її страх почав відступати. Вона побачила змію такою, якою вона є, без ілюзій та омани. До цього зоопарку часто приходять люди, аби зустрітись віч-навіч зі своїми жахами. Потримавши на руках істоту, що раніше доводила до тремору, багатьом вдається змінити своє ставлення до тварин. По нашому досвіду діти не бояться змійок, а бояться чаще взрослі, батьки. Но взяв на ручку змійку, вони во много міняють. У нас було много таких случаїв, коли люди, взяв однажды в руки таку рептилію, заводили вдома тераріум зі змійкою, тому що настільки влюблялись в це животне. А от психологи не дуже схвалюють методи шокової терапії. Ми воспитуємо толерантність к этому страху, потихонечку к нему приближаемся. Это экологичный путь работы. Если прямо вот сразу страх увидеть, то можно получить еще одну травму и еще чего-то бояться. Тому, якщо ви не готові різко наблизитись до страху, починайте з поступових кроків. Спочатку, як мінімум, хорошо би узнати там побольше про цих змій. Да? Які вони, там, які бувають в наших краях, які у них повадки. Тому що часто ми боїмося того, в чому у нас недостатньо інформації. Потім можна постепенно переходити на те, щоб там починати просматривати картинки або відео зі зміями.
А коли вже зображення не будуть викликати негативних емоцій, можна переходити до тактильності. Наприклад, брати до рук іграшку у формі змії, а згодом відвідати й сам зоопарк із живими рептиліями. Звідки ж в людині з'являється страх до певних комах та тварин? Чи може він вроджений? Вчені проводили експеримент, аби знайти відповідь на це запитання. Вони показували ще зовсім маленьким діткам фото квітів, а потім павуків. Побачивши останніх, зіниці малечі збільшувались, що свідчило про страх. Інстинкт самозбереження, що стосується от будь-якої небезпеки взагалі. От ми ж все ж таки, побачивши в перший раз щось небезпечне, там падає земля під ногами, щось летить на голову. Хоч це в перший раз, але ми розуміємо, що це небезпечно. Так? Те ж саме, і що стосується тварин. Якщо це великий волохатий павук із щелепами, з гострими, то це автоматично викликає страх у людей. Тобто певні страхи навіть допомагають нам вижити. Саме вони вчасно вмикають в нас інстинкт самозбереження. А от щодо фобій та панічних реакцій, тут сумнівів немає. Їх людина набуває впродовж життя. Вже декілька років Марія оминає замкнутого простору. Вузьке приміщення та ліфти доводять дівчину до стресового стану. Пугає то, что ты не видишь выхода. То есть у тебя есть определенные рамки, в которых ты, по сути, находишься, из-за которых ты выйти не можешь. Вот даже когда я ехала недавно в новом лифте, то есть это новострой, и он буквально на первом этаже остановился, не открывая двери. То есть определенное количество времени у меня начинается паническая атака. То есть это начинает холоднеть руки, серцебиение учащается, в принципе, такое предобморочное состояние. Марія працює на 22-му поверсі. І через страх опинитись замкнутою у ліфті дівчина ходить на роботу пішки. Ба більше, Марія боїться залишатись удома одна, коли за вікном темнішає. Одного разу вона намагалась перебороти страх та переночувати в порожній квартирі. Але це призвело до панічної атаки, і дівчина вимушена була кликати на допомогу. Бо цей панічний страх раціональний – це такий відповідь нашого організму, як і алергія. Да? Тобто алергія – це що? Це збиточний відповідь нашої імунної системи на несуществующий раздражитель. Он боится чего-то, да, а причина на самом деле где-то скрыта. Цікаво те, що коли Марія знаходиться у замкнутому просторі, в неї не починається приступу удушення. Отже, на клаустрофобію це не схоже. Дівчина пояснює, в обмеженому просторі більше всього її лякає відсутність людей, і що у разі небезпеки їй ніхто не допоможе. Що це таке произошло з її опорою на себе, що їй точно потрібні інші люди, а це такий нестабільний феномен, інші люди рядом. Может быть, а могут и не быть. Виявляється, у минулому Марія мала проблеми зі здоров'ям, і іноді без сторонньої допомоги вона навіть не могла піднятись з ліжка. Хвороба пройшла, а страх перед безпорадністю лишився. І це їй заважає. Ну, оставатися вдома не можу. Ну, ночью. Мені реально страшно. Це, мабуть, єдине, що мені мішає. У цьому випадку спеціалісти радять підвищувати самовпевненість у собі та своїх силах. Нужно работать над ощущением себя сильной, над устойчивостью телесной, да? Над, ну, і так підпитувати свою уверенность в себе і опор на себя. И тогда она будет меньше нуждаться в окружающих людях, и тогда и страх того, что если их нет рядом, он тоже будет отпускать. Виходить, страх іноді ховається зовсім в інших речах. І боязнь ліфту може обернутись відторгненням самотності. Саме тому, задля того, щоб позбавитись страху, варто шукати його першопричину. А от Ксенія боїться під'їздів. Як тільки вона до них заходить, так одразу прискорює шаг, аби скоріше опинитись у квартирі. Дівчина вважає під'їзди небезпечним місцем, бо, судячи з новин, саме там часто скоюються вбивства. Цей страх також підживлює й власна історія, яку Ксенія пережила у дитинстві. Коли дівчині було 5 років, на неї напали. Повертаючись додому з прогулянки, ще зовсім маленька Ксенія помітила чоловіка, який спав у під'їзді прямо на долівці. Ну, він вроді лежить, не подає признаків життя, тому переступлю по перилам. І от знаєш, той момент, коли у тебе є шесте чувство. От що-то мене так, думаю, обернусь. Я обворачуюся, він смотрить на тебе, от так прицел.
Я як побіжав. Нападник гнався за дівчинкою кілька поверхів. І коли вже Ксенія відчула, як втрачає сили, вмить прийняла рішення заховатись у купі сміття, що лежало неподалік. Думаю, ну я мале, і він мені не йде. І дійсно, він там прибіжав, посмотрів, мене не знайшов. Я не знаю, скільки я там так просиділа. Ну, може, час, поки от взагалі всі шаги на лестниці стихли. Ксенія врятувалась. Втім, позбутись страху під'їздів ще й досі не вдалося. Якщо ситуація була у цієї дівчинки, там в якомусь прошлом, да? І вроде ситуація розрішилась каким-то образом, вона вижила, там все вроде окей, да? Но страх остається. Це говорить о том, що в цій ситуації вона її не прожила до кінця. І ця травма, вона закріпилась. Більш того, тоді маленькі Ксюші не повірили навіть батьки. Вони подумали, що дочка вигадала цю історію. А отже, дівчинка залишилась зі своїми переживаннями наодинці. Та через стільки років все ж можна позбутись цього страху. Як саме, нам розповіли спеціалісти. Це особливі техніки роботи з психотравмою. Ми повертаємося в це прошле. И уже вместе, будучи там, переживаем эту ситуацию. Ищем более творческие пути, ищем поддержку, которая нужна была тогда, не было получено человеком. И тогда людям становится легче. Темна безлюдна вулиця у багатьох може викликати занепокоєння. Іноді саме невеликий страх змушує нас помітити шерхіт у кущах та швидко зреагувати на небезпеку. Втім, коли обачливість переростає у надмірний контроль, тут варто замислитись, чи немає у вас фобії. Дар'я зізнається, страх переслідувань в неї є. Близько 3 років дівчина боязко ходить вулицями, побоюється, за нею хтось стежить. Загалом страх в мене виникає, коли я ходжу вулицями ввечері, чи, можливо, це якась незнайома мені вулиця. У мене відчуття, що я не знаю, хто поряд, починаю нервувати, особливо, якщо зі мною йде хтось такий же маленький, як я, і у мене, знаєш, таке відчуття, що до нас обов'язково хтось пристане. Виявилось, що за цими страхами стоїть стресовий випадок. Дар'ю справді переслідували. Якась жінка стежила за нею декілька діб, а потім раптом з'явилась в університеті, де навчається дівчина, і налетіла на неї. У неї були розлади з психікою, це було видно навіть з її погляду, він був якийсь такий скажений трохи. Вона до мене причепилася, почала розпитувати, звідки я, хто моя сім'я, почала казати, що вона знає мене, що ми з нею там якісь друзі у минулому були, почала мені погрожувати. Ситуація вирішилася, ця жінка більше не з'являлась, а острах знов опинитись під пильним поглядом перехожого у Дар'ї так і залишився. Відтепер, крокувавши вулицею сам на сам, дівчина починає озиратись та нервувати. Аби підвищити самовпевненість дівчини, ми відвідали з нею урок самооборони. До вашої уваги 5 основних прийомів, які допоможуть захиститись від нападника та врятувати життя. Стандартна ситуація, да? Можуть прихватити за шею удушаючий. Здесь нічого складного нет, здесь не нужно упираться, не нужно отбиваться сразу, да? Можна спровоцировать ще на більшу агресію, да, вашого противника. Попробуйте поднять плечи к ушам и развернуться. Всего лишь. Мы прихватили. И разворот. И удар ножкой. Суставчик. Да, да, да. Там просто поднимаешь ножку и толчок. Когда вас хватают за горло, у вас до 10 секунд. Больше времени нет. Вас просто задушат. Если вот эту часть убить, это щадящий удар. Ты не убьешь так человека, да? Если прихватили за ручку, начинаете тянуть на себя, разворачиваетесь, идете по ходу движения, куда вас тащат, да, и наносите удар открытой ладонью в лицо с проходом и с присестом. Сумочки хватают. Обычно человек сопротивляется. Этим он провоцирует, и его могут, естественно, избить за эту же сумочку. Грабитель что рассчитывает? Что он ее сорвет и убьет. Если человек сопротивляется, он его будет бить в лучшем случае. В худшем он еще может достать какое-то оружие. Да? Вот. Поэтому задача не спровоцировать. Опять же, пойти
по линии, на которую вас вытаскивают, да? Вытащили вас и, естественно, тащат. Может быть, ножка, может быть, ручка. Прихват сзади. Прихватили. Мизинчик схватили. Ты мизинчик прихватила. Села вниз, ушла в сторону, добила ножкой. Опа. Я схватил за волосы. Придержала, придави голове, пожалуйста. О, теперь лицо, та же история. Лишень одне зайняття, а Дар'я вже почала відчувати себе по-новому. Ну, мені дуже сподобалось насамперед. Відчуваю себе набагато спокійніше. Відчуваю, що можу за себе постояти і, ну, дати здачі, наприклад, і когось захищати, можливо, навіть. Вага власного тіла – це все, що вам знадобиться, аби дати відсіч нападнику. Головне – навчитись володіти собою та не панікувати. Нужно вести себе спокійно, і тоді ви увидите все, услышите все і вовремя все, на все среагируєте. Якщо будете зажаті, у вас в узкому коридорі, зріння, слух, ви не видите, не слышите, ви в испугі, у вас ноги ватні і все остальное. Чим більше ви володієте своїм тілом, тим качественніше психологічна ваша підготовка. Ви більш спокійні, більш уверені. Від цих краєвидів у вас тремтять коліна та починається запаморочення? Страх змушує оминати навіть незначної висоти на кшталт власного балкону? Тоді, ймовірно, у вас акрофобія, тобто боязкість висоти. Люди починають працювати над цим страхом, коли вже відчувають від нього певний дискомфорт. Тут тобі не піти з друзями у гірський похід, не покататись з дітьми на атракціонах, ба навіть не відпочити на терасі з мальовничою панорамою. Бо все це може закінчитись різким запамороченням та нудотою. Позбавлятись від страху психологи радять помалу. Постепенно чоловік увеличує висоту, на яку буває, так? Сначала там забирается на 3 метра, да, там, и причем не один раз, там, а 10-15 раз, потом забирается там на 10 метров, да, потом еще выше, и постепенно увеличивая высоту, таким образом я буду толерантнее к тому, чтобы забраться на высоту в 10-15 метров. А от Єгор колись вирішив побороти свій страх висоти кардинальними методами. Він здійснив стрибок з мосту та відчув на собі вільне падіння. В один момент я просто приїхав і зробив це. Мені це дуже подобалось, ну і потім пішли далі, нові висоти. А далі були стрибок з парашутом та політ на параплані. Єгор настільки поринув в екстремальний спорт, що просто не міг зупинитись і підкорював нові вершини. Зараз згадує, колись висота здавалась йому жахливою і недосяжною. Я відчував дискомфорт, коли знаходився на висоті. Да, я там, мені було страшно там подійти к обриву, ще там чому-то. Тобто це і поїздки в Крим, і просто коли там на кришу вилазиш, то тобі просто страшно подійти к краю. Тепер екстремальний вид спорту не тільки хобі Єгора. Вже декілька років він працює інструктором з роуп-джампінгу. Вишки, кріплення та адреналін стали для чоловіка звичною справою. Єгор зізнається, іноді висота може викликати в нього дискомфорт, проте тепер він вміє себе опанувати. На трубі, коли працюю 120 метрів, то я відчуваю дискомфорт, тому що я ходжу по металічним перилам, привареним, і бачу дно. Понятне діло, що дискомфорт відчувається, але ти вже як-то не так это относишся, как поначалу, то есть тебе как-то контролируешь всё равно этот процесс. Наразі тисячі людей стрибають у прирву екстриму під керівництвом Єгора. Чоловік наголошує, зазвичай на стрибки наважуються люди, які бояться висоти. Вони приходять сюди з метою відпустити свій страх, а стрибнувши, починають себе поважати. Переборуй свій страх, якщо ти чого-то боїшся, йди і пробуй. Ти станеш більш самоувірений в собі, уверений в своїх поступках, уверений в житті. Навчитись контролювати свій страх не так вже й легко, втім, можливо. І якщо ви бажаєте почувати себе вільними, час діяти.
Дякую.